Одеський морвокзал планують передати в концесію. Про це заявив екс-міністр інфраструктури Владислав Крикліс. За його словами, новим власником морвокзалу може стати відома приватна компанія ТІС, яка володіє портовим терміналом у місті Южне. Зараз його власники цікавляться пасажирськими комплексами також в Ізмаїлі та Бердянську. В Одесі ТІС планує орендувати комплекс пасажирського терміналу з будівлею морвокзалу, готелем та яхт-клубом. Крикліс також додав, що таким чином ТІС може повернути до Одеси лайнери з туристами. Нагадаємо, ділянку площею 5,5 гектарів на Новому Молі адміністрація морських портів України готувала для передачі в концесію ще з осені 2020 року. Туди входив весь комплекс морвокзалу з причалами та концертно-виставковим залом, але про готель тоді ще не йшлося.